Ми зараз стоїмо біля теплогенератора, яка має потужність порядка 2,5 МВт. 2,5 МВт – це 300 кубів газу в годину. Таких в нас тут є три теплогенератори, які всього-навсього споживають замість 1000 метрів кубічних 3 тонни полови. Ця система повністю автоматизована. Вона потребує мінімальної людського втручання, бо сушіння зерна є надвідповідальним. Воно має бути в межах похибки 0,5%. Це підприємство працює завдяки утилізації біовідходів 8 років. Зерносушарки під'єднані до теплогенераторів. Директор підприємства Іван Іскерський каже, цього року повністю замінили природний газ. Замість нього спалюють полову. Тобто за сезон ми... Якщо одна сушка в годину брала десь порядка 300-350 метрів кубічних газу, а візьмемо 5 сушок, це 1500, а вдома ми уявляємо, скільки це газу. Головний інженер підприємства Володимир Кокітко показує, як працює теплогенератор. Головний механік запускає управління теплогенератором, виставляється температура, яка нам потрібна для виходу. Ми знаходимося біля теплогенератора потужністю 2,5 МВт. Це в нас великий бункер, в якому розміщені змішувачі, які не дають можливості заляганню цього продукту, який ми спалюємо. Можемо наблюдати, як конвейерна стрічка транспортує паливо до розподільчого бункера. Ми зараз можемо глянути, як проходить саме горіння в котлі. Ми маємо велику кількість вентиляторів, які дозволяють нам закрутити цю полову в самому котлі, для того, щоб була більш збагачена суміш палива. Вентилятор 12-го номера, який забирає всю лишню температуру і транспортує її в сушку. А ось це паливо для генераторів. За добу спалюють від 3 до 5 вантажівок полови, розповідає Володимир Кокітко. Тут є елеваторні відходи різного типу. Тут є як соняшникові, соєві, кукурудзяні, пшеничні, ячмінні. Найкращі елеваторні відходи – це є соняшникові і ріпакові. Вони саме більше мають калорійність за рахунок того, що з олійних культур. Систему управління зерносушарками розробили працівники Тернопільського педуніверситету. Один із розробників – кандидат технічних наук Микола Рутило. Ось це деталі найновішого теплогенератора. Його потужність 6 МВт. Цей генератор даватиме тепло для найпотужнішої на сьогодні сушарки, розповідає Володимир Кокітко. Буде працювати в парі з сушаркою А1 DSP50. Він має видавати нам температуру близько 150 градусів в кількості 140-130 тисяч кубів на годину. Такий генератор може зекономити за сезон природного газу на 50 мільйонів гривень, розповідає доктор технічних наук Валерій Федорейко. Це він разом зі своїми колегами розробляє генератори-утилізатори. Ми пропонуємо своїми технологіями альтернативну енергетику, зелену енергетику, витісняти з енергоємних процесів природний газ і перенаправляти його десь в побут і в інші місця, там, де він більш необхідний. А питання сушіння зерна, випалювання цегли, обігрів теплиць, великих виробничих приміщень – це треба все переводити на чисту енергію. Свою технологію показують науковцям з Дніпра та Харкова. Далі, каже, будуть разом працювати, щоб її удосконалити. Зараз генератори-утилізатори дають тепло. Далі науковці хочуть виробляти ще й дешеву електричну енергію, розповідає професор Дніпровської політехніки Олександр Бешта. Я електрик по спеціальності, то я хотів би використати цю технологію для генерації електричної енергії. Для цього планують сконструювати повітряну турбіну. Над такими розробками вже працюють у Харкові, розповідає директор Інституту проблем машинобудування Національної академії наук Андрій Русанов. У нас є розробки в нашому інституті, і вони в деякій мірі є ноу-хау, завдяки чому ми можемо дуже економічно розробити надбудову на все це, яка буде давати ще електроенергію. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.